На Донбасі сьогодні 7 обстрілів. Бойовики били, зокрема, із заборонених мінометів. Українські військові були змушені відкривати вогонь у відповідь. Ніхто з наших армійців не постраждав. Тим часом на Азові тренувалися відбивати умовний напад ворожих кораблів. Все бачив Ігор Леванок. Ми не виключаємо окремі локальні наступальні дії з боку російсько-окупаційних військ. Є певні напрямки, з яких ми очікуємо ці дії. І одним із таких стратегічних напрямків є акваторія Азовського моря. Тож командувач об'єднаними силами генерал Наєв особисто бере участь у морських навчаннях. Цього разу в районі Маріуполя кораблі військово-морських сил та Державної прикордонної служби відбивають умовний напад супротивника з моря. Бойова готовність номер 2, перша позиція. За легендою маневрів, судно, на якому присутній командувач об'єднаними силами, є флагманом ворожої ескадри. Попри обмежену видимість на морі, броньовані катери військово-морських сил мають оточити супротивника і завдати удару. Українська корабельна група заручилася підтримкою із суходолу та повітря. Малі броньовані катери виконали практичні артилерійські стрільби, взаємодія була налагоджена. Для відбиття удару нападу викликалася авіація, застосовувалась артилерія берегова, а також застосовувалися малі артилерійські броньовані катери. До об'єктивів телекамер потрапляють не всі елементи навчань. Ворог не має знати, як і звідки отримає прочухана. Командувач об'єднаними силами Сергій Наєв перебігом навчань задоволений. Запевняє, ситуація в акваторії Азовського моря цілком контрольована. Оборона морських рубежів України налагоджена. Ми постійно контролюємо ситуацію як за допомогою радіолокаційних засобів, так і безпосередньо з бортів кораблів, які здійснюють патрулювання акваторії Азовського моря в межах операції об'єднаних сил. Також те, що кораблі наші постійно в готовності підтримати авіацію за викликом, а також за викликом артилерії. Корабельна група повертається з відкритого моря. Туман над водою дедалі густіший. А отже, екіпажі суден заступають на посилене бойове чергування вздовж українського узбережжя. Із Приазов'я Ігор Леванок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».